Вітаю на телеканалі «Вітер». В студії працює Анна Гончаренко, і ми підбиваємо підсумок інформаційного тижня. Далі про таке. 30 ракетних атак зазнала Кіровоградщина від початку повномасштабної війни. В обласному центрі відкрили сучасний медзаклад та чи безпечні дитячі майданчики у Кропивницькому. Про це та більше уже за мить. 30 ракетних атак здійснили на Кіровоградщину протягом повномасштабної війни. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. З метою забезпечення кращої оборони області фінансові ресурси спрямують, як і торік, на допомогу військовим частинам та їх формуванню. Область підсилить фінансування потреб Збройних сил України. Для цього залучають кошти з обласного бюджету, а також субвенції з бюджетів об'єднаних територіальних громад та міст. Крім того, за словами Андрія Райковича, Кіровоградщина успішно виконала завдання щодо набору добровольців до гвардії наступу. Якщо в 2022 році підтримка з обласного бюджету в цілому Збройних сил України складала в межах 11 мільйонів, це лише з обласного бюджету. Є ще бюджети об'єднаних територіальних громад міст, то в цьому році ми вже запланували і розпис бюджетний є на використання 39 мільйонів, з яких понад 20 – це безпосередньо оборонні заходи. Дев'ята сесія Кропивницької міськради відбулася сьогодні в обласному центрі. Це вже друге публічне засідання під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зареєструвалося 26 депутатів, 17 не з'явилося. На порядку денному 16 питань, серед них – земельні, господарські, соціальні та гуманітарні питання. Проголосували за зміну до порядку організації відряджень депутатів за кордон. Також депутати прийняли зміни до міського бюджету. Виділяємо близько більше 20 мільйонів. Це допомога сім'ям загиблих бійців ООС, АТО і учасників бойових дій. Збільшуємо суму допомоги. Також це виділення коштів там близько 26 мільйонів. Це на підтримку, фінансову підтримку ОКВП Дніпро-Кіровоград, тому що всі знають цю аварійну ситуацію на колекторі. 31 травня у більшості шкіл Кропивницького пролунають останні дзвоники. Форму урочистостей адміністрація школи обиратиме на власний розсуд. Під час канікул в місті діятиме 37 літніх таборів на базі навчальних закладів. В 11 із них організують харчування. Такі табори діятимуть 2 тижні. Решта триватиме до місяця. Про це повідомила Лариса Костенко, начальниця управління освіти Кропивницького. Останній дзвоник востаннє пролунає для 1355 учнів, які завершують 11 клас. Дев'ятикласників у нас в цьому році випускається 2330. Орієнтовно ми маємо 121 претендент на золоті медалі. Це на 4 більше медаліста золотих, ніж в попередньому 2021-2022 навчальному році. Оновлена лікарня на 20 тисяч квадратних метрів запрацювала у Кропивницькому. Таким чином у лікарні Святого Луки розширили спектр послуг. Будівництво тривало менш ніж 3 роки. Його не припиняли ні під час пандемії, ні під час повномасштабного вторгнення. Як виглядає медзаклад, бачили у день презентації. Відкриття лікарні Святого Луки пройшло у Кропивницькому. Тепер площа закладу – це 200 тисяч квадратних метрів. Будівництво нового корпусу тривало менш ніж 3 роки. Його не припиняли ні під час пандемії, ні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я пам'ятаю 24 лютого, коли я прийшов на роботу. Люди сидять понуро і ждуть. Чого ви ждете? Давайте працювати. Миколаївич, так прилетить бомба і розрушиться все. Так, ребята, давайте працюємо. І ми ні одного дня, ні одного часу не зупинились. На відкриття завітали представники влади регіону, лікарі області та пацієнти з усієї Кіровоградщини. Для охочих провели екскурсію закладом. Як вони сюди потрапляють? Вони на ліфті потрапили, тут роздягнулися, рецепшн.
Відкриття сучасної лікарні – визначна подія не лише для регіону, а й для усієї України, вважають посадовці. Якщо говорити про цінності, те, що сьогодні відтворено в цьому закладі, який є багатофункціональним, то тут не тільки лікують людей, а й проводять відповідні науково-дослідницькі роботи, проводять зустрічі провідних лікарів і, саме головне, знаходять ті механізми, так скажімо, да, які нададуть можливість людині продовжити своє життя. Заклад вписався і є, напевно, гордістю медичного простору Кіровоградщини, Кіровоградської області. Це завдяки потенціалу, людському ресурсу і високим стандартам. Ідея створення такого закладу належить Григорію Урсулу. Чоловік каже, десятки років мріяв створити лікарню, де пацієнт зможе в найкоротший термін пройти діагностику, лікування, реабілітацію, а ще отримати консультації передових українських медиків в одному місці. В закладі охорони здоров'я втілив найкращі тенденції з передових лікарень Європи та Америки. Ми сконцентрували фахівців, сконцентрували медичне обладнання, яке дає можливість нашим пацієнтам, нашим людям нікуди не їхати, а вирішувати проблеми тут. І також, я ще раз наголошую, 98 спеціальностей, які практично захватують цю медицину. Лікарня має законтрактовані пакети з Національною службою здоров'я. 14 видів медичних послуг пацієнти зможуть отримати безоплатно. Моя мрія про те, щоб медицина в нашій країні стала доступною і відкритою для пацієнта. Мені здається, що те, що приватна лікарня має договір з Національною службою здоров'я, те, що таке партнерство існує, це якраз перший крок до того, щоб медицина була саме відкритою і доступною для пацієнта. Під час відкриття на базі лікарні Святого Луки пройшла виставка медичного обладнання. Наразі транслюється, наприклад, операція по видаленню шийки матки. Ви можете побачити якість зображення, тобто передача кольорів повним чином. Зроблено все так, щоб максимально задовольнити потреби лікарів. На базі лікарні є комфортні зали, де проводитимуть медичні конференції для студентів та лікарів. Перші такі заходи вже пройшли вихідними. В штатному режимі заклад працює від сьогодні. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН. Тут починається життя. Пологи в сховищі, пацієнтка з усієї України, рекордна кількість одночасно народжених малюків. В таких умовах під час війни працює перинатальний центр у Кропивницькому. Зараз сюди приїздять жінки з усієї України, адже чимало медзакладів, що надавали допомогу породіллям з ускладненнями, постраждали від війни. Про унікальне відділення у центрі України Марія Матюнькіна розкаже. Перед плануванням вагітності чи не кожна жінка звертається до жіночої консультації. Одна з таких є на базі обласної лікарні, яка діє у перинатальному центрі третього рівня. Тут використовують для діагностики сучасні методи дослідження. Приймають усіх жителів області з проблемами будь-якої складності. Наша жіноча консультація надає допомогу жінкам з гінекологічними патологіями, ті, які звертаються до нас на профогляди, а вагітним жінкам, ті, які мають бажання і їм необхідно стати на огляд і спостерігатися лікарем протягом своєї вагітності. Тут діє школа материнства та батьківства, арт-терапія, йога. Стаціонарне лікування теж проходить на базі перинатального центру. Медзаклад має апарати нового покоління та кваліфікованих лікарів. Відтак, готові надати допомогу в різних випадках. У нас знаходяться жінки, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання щитоподібної залози, а також є вагітні, які знаходяться в нас, тому що вони вибрали народжувати в нашому перинатальному центрі. Серед пацієнток цього відділення – переселенка з Бердянського району Валентина. Лікарі уважно контролюють її стан. Тут все сподобалось, дуже добре все, тут до нас відношення теж дуже хороше. Так як нас двоє або троє навіть, тому догляд у нас дуже незвичний, вже тут третє лежу. Третій тиждень. Якщо аналізи хороші, то Ірина Юріна нас відпускає. А так приходимо туди-сюди. Палата інтенсивної терапії. Сюди потрапляють жінки з ускладненим акушерським станом та патологіями з боку плоду.
Зараз перебувають дві жінки. Одна після планового кесарево розтину, яка на протязі перших 4-6 годин знаходиться в палаті інтенсивної терапії для динамічного нагляду за даною породіллю. І одна жінка, яка була на етапі діагностики між гіпертонічною хворою та важкою преекламсією з подальшою вироботкою тактики ведення, або це термінове родорозрішення, або подальше збереження вагітності і можливість дати жінці доносити дитину до терміну пологів. А от для передчасно народжених чи дітей з патологіями працює відділення реанімації та інтенсивної терапії. Обладнання дає можливість виходжувати дітей у нестандартних ситуаціях та суттєво знижує ризик смертності. Щороку тут надають допомогу близько 100 немовлятам. Мами також можуть отримати планове або ургентне оперативне втручання у сучасних операційних. Температурний, режим вологи, режим фільтрів, безпечність в плані бактеріальних всіх захворювань. Тобто можливості для утримання апаратури анестезіологічної також створені. Ну і все мається в операційній для надання оперативної допомоги. В перинатальному центрі є кімнати для сумісного перебування з дитиною. Тут залишаються переважно до 3 днів. В нашому відділенні 19 кімнат такого з туалетом, з душовою кабінкою, гаряча вода, холодильник, шафи, ну все, що потрібно, як однокімнатна квартира. Перший перинатальний центр в Україні відкрився саме тут, у Кропивницькому, та функціонує з 2011-го. Тут зустрічалися з випадками різної складності. Але 6 пологових залів з сучасною технікою та медиками, які постійно підвищують кваліфікацію, дозволяють працювати ефективно. Саме головне, що в пологових залах, це створення умови для комфортного перебування, перебування в плані санітарно-гігієнічних вимог сучасних, європейських вимог, кондиціювання, вологість, температура, тобто режим, який сприяє кращому наданню допомоги при пологах. А також при передчасних пологах є апарат реанімаційна система, яка надає можливість перший вдох, самий тяжкий, допомогти дитині отримати цю можливість зробити перший правильний вдох. Акушери-гінекологи можуть приймати 12 пологів одночасно. Особливо складно було в перші місяці повномасштабної війни, кажуть медики. Під час зйомки нам пощастило поспілкуватися з породіллею. Ілона тримає на руках немовля. Воно з'явилось на світ 30 хвилин тому. В країні таке відбувається, воно страшно, незрозуміло, що тебе чекає навіть через годину, через хвилину. Але що я хочу сказати, що найбільше щастя нам приносять діти, що ти в них дивишся і бачиш сенс життя, і бачиш, до чого ми прагнемо, і за що ми відстоюємо свої права і інтереси. Перинатальний центр Кропивницького став безпечним місцем для вагітних жінок всієї України. Висококваліфікований персонал врятував багато життів та дав змогу народитися маленьким українцям у реаліях війни. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ідея ваша – стартовий капітал від держави. Олександріка Олеся Руденко на розвиток підприємницької діяльності отримала 250 тисяч гривень від держави. Жінка займається виробництвом дитячої білизни. Отримати мікрогрант змогла завдяки участі в урядовій програмі «Є робота». Такою можливістю уже скористалося 64 підприємці Кіровоградщини. Євгенія Ніколаєва розкаже більше. Грант на розвиток власної справи від Державної служби зайнятості отримала Олександрійка Олеся Руденко. Ці кошти дадуть можливість підприємиці розширити свою діяльність і придбати нове обладнання. Підприємиця Олеся Руденко, перебуваючи у відпустці по догляду за дитиною, змогла започаткувати власну справу без стартового капіталу і спеціальної освіти. Олександрійка шиє аксесуари для дитячих ліжечок. Займаюся більше 4 років насправді, але довгий час шила самостійно, шила все вдома. Потім, як зрозуміла, що вже ніби діло пішло, знайшла надомницю, почала працювати з нею. Потім знайшла приміщення, вже оформилась офіційно, оформила людину.
І потім ось от тепер вже ми розширяємося. Подушки, кокони, постільна білизна, борти і балдахіни у ліжечка – такий асортимент продукції відшивають у майстерні Олесі. Підприємиця прагнула розвивати бізнес, тож стала учасницею урядової грантової програми «Є робота». Отримала 250 тисяч. Вже кошти прийшли на рахунок, будемо закуповувати обладнання, матеріали. Це приміщення, до речі, теж зняли за рахунок гранту. Надалі плануємо розширятися і шити постільну білизну для діток від 3 років. Програма «Є робота» допомагає заповзятливим громадянам заснувати власну справу або розвивати існуючий бізнес. Отримати мікрогранти допомагає Державна служба зайнятості. Документи подаються зовсім просто через Дію. На сьогодні там є шаблон бізнес-плану, який подається, і він складається за цим шаблоном. Можна отримати мікрогрант до 250 тисяч. Для певних категорій осіб, зокрема для учасників бойових дій та членів їх сімей, максимальна сума грантової підтримки може становити 1 мільйон гривень. Кошти державі підприємці повертають, просто справно сплачуючи податки. Мале підприємство якесь або приватний підприємець, він працює, приймає, там є певна умова створення нових робочих місць. В залежності від суми це може бути 1, 2 або 3 робочих місця. Створюються нові робочі місця, це все прописується в бізнес-плані. І сплатою податків і внесків до бюджету погашається сума цього мікрогранту. Олеся отримала грант з другої спроби і радить іншим підприємцям скористатися такою можливістю. Це великий крок, щоб розширитися, велика допомога, тому, звичайно, і потрібно пробувати, і навіть якщо не вийшло з першого разу, обов'язково подаватись другий раз, тому що, знову ж таки, в мене вийшло з другого разу. І готуватися, я думаю, все вийде. Програма «Є робота» діє в Україні з липня минулого року. За цей час схвальне рішення щодо отримання мікрогрантів на Кіровоградщині вже отримали 64 підприємці. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини CBN. Іржавий метал, цвяхи та небезпечні гойдалки. У Кропивницькому переважна більшість дитячих майданчиків потребує заміни чи ремонту. Експерти закликають батьків уважніше обирати місця для ігор малечі, а за потреби вимагати ремонтів у балансоутримувачів ігрових зон. Детальніше розкаже журналіст CBN Олексій Меркулов. А що би ти хотів, щоб тут було? Не знаю. Можливо, домик якийсь, можливо, ракету якусь. Молода мати Ірина вкрай незадоволена ігровими зонами, розташованими біля її будинку по вулиці Кременчуцькій, 5. Поміж кущів та дерев діти грають на радянських залізних конструкціях, бо назвати їх дитячими не можна. Вони небезпечні, але діти у нас звикли, тому відповідно ми не драматизуємо. Ми ходимо або на інший мікрорайон через річку, на Ковалівку гуляти, там більш нові майданчики. В пісочниці не граємося, зазвичай просимо дітей туди не лізти, тому що безхатні тварини туди ходять теж у вбиральню. А це теж молода матуся Джема. Жінка розказує, що на її пам'яті дитячий майданчик вперше пофарбували працівники ЖЕО. Навіть змастили кремезні гойдалки, але суттєво полагодити майданчик навіть не обіцяють. Це, мабуть, перший раз за такий наш термін проживання. Тут ми бачимо таку картину. До цього такого не наблюдали. Да, можливо, раніше ми цього не замічали, бо в нас дитина поки тільки 5 років йому. Ну, за цей період, поки в нас дитина, ну, майданчики були такі, як і вони є. Це перший раз їх пофарбували. Хотілося б краще, хотілося б нам, щоб більш спрямованість була на безпеку дітей в першу чергу і на все ж таки якість тих ж самих гойдалок, наприклад, або там ці горки, да, щоб там більш там з ручками вони були, щоб дитина в безпеці була, коли з'їжджає, ніде не перевернулась, не скинулась, ніде. Ну, таким чином. І щоб менше, звісно, там ржавчини якоїсь було. Головні загрози для дітей на старих локаціях для ігор – оголені цвяхи, гостра арматура, діряві дитячі гірки та прогнилі сидіння гойдалок. Найбільше аварійних дитячих конструкцій у середмістях України, де стара забудова. Ба більше, урбаністи радять будувати майданчики, які будуть не тільки безпечними, але й викликати зацікавленість дитини. Олена, переселенка з Донеччини, наразі мешкає у Німеччині. Розказує про локації для ігор дітей за кордоном. Мы когда первый раз приехали в Германию, мы, получается, с детьми ходили и искали детские площадки. И это было очень тяжело сделать, потому что ты сначала как бы
их особо не замечаешь, потому что они не такие яркие, как у нас в Украине, к которым мы привыкли, что там у нас прям игра красок на площадке, но такого нет. Здесь они немножко такие в строгом формате, немножко все такое серенькое, но очень интересное. В своєму плані. В Україні у 2021 році прийнято стандарт для дитячих майданчиків. Державний стандарт такий самий, який діє в Європі. Раніше ніяких правил для створення майданчиків не існувало. Юлія Гвоздович, голова громадської організації «Батьки в дії» в місті Львів, розказує про свій досвід створення сучасних локацій, де окрім розвиваючих гойдалок є інклюзивні. Наша така група мам і тат у Львові почала цікавитися вже досить давно, бо ми проаналізували всі дитячі майданчики нашого міста Львова і з'ясували, що в місті є понад 600 майданчиків, і вони всі однакові. Ми ініціювали це у Львові, прийшли прямо до міської влади, але насправді отримали такий трошки навіть опір щодо зміни підходу до дитячих майданчиків. Такі креативні дитячі простори, як ми бачимо в більш розвинених країнах, зокрема Європейського Союзу, вони потребують чималих коштів. Вони потребують професійних архітекторів. Кожен майданчик повинен мати свого балансу утримувача, тобто чітко, конкретно, в кого на відповідальності він є. Далі, тому балансу утримувачу повинні виділятися гроші. Це... Ну, я впевнена, що більшість з наших 1000+ громад України цього не роблять. А от що думають містяни про стан дитячих майданчиків, дізнавались просто неба. Так, є дуже велика проблема. Вони не гарні, не пофарбовані, не доглянуті. Іноді навіть брудно буває. Дітям не дуже зручно взагалі кататися. Так само, як і гойдалки, вони теж старі, скрипучі, вже скільки їм років. Дуже багато. От, наприклад, ця гірка, там в трубі отака дірка. Ніхто її не ремонтує. Тому, звісно, діти вивихають і ноги. Діти зазвичай обмежуються тим або обирають те, що є. Зазвичай у нас діти гуляють камінням. Тобто, як звичні діти, як ми це робили. Вони збирають палиці, збирають каміння. Тобто, сюди вони рідко просяться. Наразі в Україні зберігається негативна статистика по дитячій травматизації на небезпечних майданчиках. Тож, батькам треба вимагати ремонтів у балансоутримувачів ігрових зон, якщо локації становлять небезпеку для життя дитини. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN. Гончар Микола Світайло з Кропивницького створює посуд та декоративні вироби з глини власноруч. Чоловік проводить майстер-класи для дітей і дорослих та каже, що з початку повномасштабного вторгнення запит на етніку зріс здебільшого серед переселенців. Спробувала себе в гончарстві і я. Я не міг, от вам вазочка. Що й дружина скаже дякую. Микола Світайло займається гончарством понад 10 років. Розповідає, ремеслу спочатку навчався у товариша. Так спілкувалися і проводили разом час. Але процес захопив чоловіка. Я три рази був на майстер-класі, а далі якби потихеньку зробив гончарне коло своє перше. Склепав з уголка там. От, і сидів тут, навчався, тут ще нічого не було, все було по-іншому. От. І отак потихеньку, все основному приходилось набивати своїм лбом, там, добувати цю інформацію. У майстерні працює ледь не щодня. Глина – це матеріал, який потребує постійного контролю. Нині майстер виготовляє тарілки для одного з ресторанів міста. З-під рук чоловіка на гончарному колі із шматочка глини виходить посуд всього за кілька хвилин. Під різні вироби ми працюємо теж по-різному. От. Це виріб, який ми робимо, він має широке дно. Має чимало інструментів. Більшість із них зробив сам. Власноруч виготовив навіть піч, де випалює вироби. Цей процес триває майже 15 годин. Я хотів вже робити іншу піч, але знову ж почалася якби війна, і я поки ми зупинилися на цьому, от, тому що я хотів трошки далі піти. От, така вона утеплена. У майстерні працює разом із дружиною. Виготовляють не лише посуд, а й декор. Після початку повномасштабного вторгнення традиційний український посуд цікавить людей дедалі більше. Хто нас підтримав самі перші, то
то це якраз переселенці. Вони перші у нас зробили якісь перші покупки, перші прийшли до нас на майстер-класи. Ми до свого вертаємося такими маленькими кроками, ми кожен раз відвоюємо там. Але так, більше цікавиться, більше вже якби. От. Але ще від батьків багато чого залежить, да? Як ми виховуємо дітей, як ми їх, тому що відірвати від телефону дуже важко. Майстер-класи з гончарства відвідують також діти з інвалідністю та військові. Це допомагає розвивати моторику рук. Також глина має терапевтичний ефект. Час за гончарним колом спливає непомітно. У цьому переконалася і наша знімальна група. У вас рука не повертається, а повинні отак зробити. От ми розкрили. Свої вироби родина реалізовує на ярмарках, виконують їх і на замовлення. Наразі триває ремонт у новій майстерні, де планують організувати навчання, облаштувати там місце для відпочинку, крамницю та фотозону. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Таким був випуск сьогодні, а наступного тижня розкажемо про те, як кропивницькі школярі вразили європейців знаннями, як відзначили День міста в Олександрії та чим стартував сезон в МІР 2.0 у Кропивницькому.